Сказати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трапила коло. Але ці часи такі незабутні, і ми останні в цьому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Я теж тут. Я тебе люблю, я тебе пиво. Я тут теж є. Давайтесь. Квартет. Падаємо всі вместе. Давайте. Ну що, не рвемо, ми ж не вивчаємося. Ми ще йдемо дальше. Ще завтра увидимся. Давайте. А хто плаче? А що